Інсталяцію румунського скульптора Богдана Раци урочисто відкрили у Дніпрі. Арт-об'єкт – це величезна гіпсова рука синього кольору. Пояснити сенс узявся посол Румунії в Україні Крістіан Леон Цуркану. Колір, за його словами, символізує дружбу та перегукується з кольорами прапорів Європейського Союзу та України. Скульптура пересувна, вона вже побувала у Ліверпулі, Лісабоні, Києві та Миколаєві. Презентацію приурочили до відкриття першого в Україні почесного консульства Румунії. Скільки інсталяція пробуде у нашому місті, поки невідомо. Проте новоспечений почесний консул Румунії у Дніпрі висловив припущення, що вже через 3 місяці величезна рука поїде мандрувати іншими містами країни. На сьогоднішній день для Румунії Дніпропетровська область – це найбільший партнер. Це перший момент. Інший аспект – у березні місяці під егідою облдержадміністрації має пройти міжнародний форум, в який ми теж сподіваємося залучити бізнес-партнерів з Румунії. Це є перший крок, успішний крок, який дозволить нам розширити міжнародну присутність ЄС на Дніпровщині, а також збільшити міжнародну активність саме в вашій області.